На ранок п'ятниці подруга Владіслава Левицького, Наталка Карпа, написала в соцмережах. Ранок сьогодні недобрий. Я так боюся нічних дзвінків. Опівночне питання, на чому їздить Левицький? Та ні, такого не може бути. Червона корола. В салоні сестричка Наталя та її донечка. Слідчий сказав, що подія трапилася близько 21:30 поруч з Вільшаницею та Червоним, траса на Тернопіль. Племінницю намагалися врятувати, але так до реанімації й не доїхала. Василько, я не вірю, не можу і не хочу вірити, як ж без тебе. В голові поки не вкладається. Співчуття батькам – це надлюдське горе. Тіла, кажуть, настільки понівечені, що встановити особи допомогли компакт-диски Левицького, які розсипалися навколо. За свої 30 років цей хлопець встиг залишити слід в музиці. Фортуна підхопила його після перемоги в телешоу «Караоке» на Майдані. І він став фіналістом 7-го сезону телепроекту «Шанс». Після цього на радіостанціях Львова з'являється перша його пісня. І вийшла програма «Шанс». Я його взагалі не знав. І я натрапив на цей ефір, і я був просто приємно шокований піснею «Соколята» В'ячеслава Хурсенка. Він її, я вважаю, після В'ячеслава виконав чи найкраще. Саме тоді для сценічного образу хлопець, якого насправді звати Василь, бере псевдо. Свого часу Левицький дуже злився, що його називають Вася. Йому не подобалось це таке якесь російське, ніби зменшення його імені. Він завжди був патріотом. Та? І він казав, я Василь, я Василь. Ну, а Кузьма, коли тоді був його продюсером на програмі «Шанс», так? Він сказав, слухай, ти розумієш, ти будеш завжди Васю, ти часто не поробиш, треба якийсь псевдонім. Давай, ти близько біля Польщі живеш, біля у Львові, та? Давай ти будеш Владіслав, не Владислав, а Владіслав. І так з'явився Владіслав в його житті. Потім була третя премія на Слов'янському базарі у Вітебську. А це вже львів'янин готується до нової хвилі в Юрмалі, де й став лауреатом. Він був, на мою думку, дуже недооцінений, тому що таких голосів в Україні не було. Двічі фіналіст у національному відборі Євробачення Владіслав працює з Кіркоровим у шоу номер 1. І саме Філіп пророкує львів'янину успіх, якщо той у своїй творчості перейде на російську. Та він не спокусився. Ми пересіклися, коли ми знімали документальні фільми «Срібна земля», і він написав пісню «Тільки чекай». Люто, так, спонтанно, емоційно, так, і десь з певним сумнівом, що, можливо, це не зовсім для ринку підходить пісня. Що вона, вона класна, але вона, якби, потрібно щось інше писати, бо, якби, люди це слухати не будуть, зараз інша мода. Я пам'ятаю ті всі переживання, і ми з ним тоді спілкувалися, і цікаво було, що ми казали, це твоя, саме краща пісня, ми вражені. Та... А за кілька років на цю пісню він зніме кліп патріотичний про війну з Росією. Він був веселим авантюристом, згадують друзі. Нас авантюр, це ми таку придумали фотосесію, ми поїхали в Карпати, в Славськ і ризикували на грані, ми лазили по тим ядовитим лапухам. Василь такий, що за ним завжди були якісь, тянулися історії, тянулись випадки, завжди з ним було весело. Останній його великий і, як кажуть, бомбовий проект балканської музики і Патріка Оркестра. Хлопець мріяв перекласти ці пісні на польську мову або вийти на європейський ефір. Нещодавно він записав два нових твори «Шеф, дай зарплату» і «Романтичну вона». На радіостанціях обіцяють таки їх випустити в ефір. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.